утриманні продовжувала потужно діяти визворіт суперника. І на 75-й хвилині Арас Озбіліс, котрий вийшов на заміну за 2 хвилини після голу Генриха Мхітаряна. Бешикташу забиває другий м'яч ворота Казахстану. Ще раз дивимося, елегантний навіс від Камо. Арбаздарпас и это! Айса Герецикер, Айса Топоворичер, Ермитерик Вартаняна. Айса Норамутер, Аванта Карикалфума, Арбаздарпас и это!